Понад 477 інфікованих виявили в Україні за останню добу. Більше 180 хворих довелося шпиталізувати. Зафіксовано 6 летальних випадків. При цьому хороша новина – 96 пацієнтів одужало, в тому числі 13 дітей. Але у важкому стані на апаратах штучної вентиляції легень і досі перебувають 103 українці. 24 квітня уряд зібрався на позачергове засідання. Кабмін розглядає давно обіцяний ковід-пакет. Проект визначає правила та умови, за якими заклади охорони здоров'я та медичні працівники, які залучені до боротьби з коронавірусною інфекцією, будуть отримувати оплату послуг через Національну службу здоров'я України. Також уряд має затвердити перелік закладів, що опікуються пацієнтами з коронавірусом. Це 242 лікарні першої хвилі. Фінансувати їх Національна служба здоров'я буде за спеціальними тарифами. При складанні і розгляду цих тарифів ми пішли саме від того, скільки коштів потребує лікування одного хворого на коронавірусну хворобу COVID-19. Скільки потрібно коштів на лікарські засоби. Врахована в повному обсязі заробітна плата, яка складає 300%. Надавати допомогу інфікованим лікарні зможуть за 4 пакетами послуг. Перше – це стаціонарна допомога пацієнтам з коронавірусною хворобою COVID-19. Друге – це екстрена медична допомога пацієнтам з підозрою та встановленим захворюванням на коронавірусну хворобу. Медична допомога, яка надається мобільними медичними бригадами, і стаціонарна медична допомога при коронавірусної хворобі, яка надається окремими закладами охорони здоров'я протягом квітня 2020 року. Також нагадаємо, що 23 квітня до України повернулися 23 медиків. 3 тижні вони допомагали колегам у 2 італійських містах. Зараз лікарі на обсервації, але до роботи, імовірно, візьмуться вже наступного тижня. Щоправда, дистанційно. У планах телеміст зі Сполученими Штатами. І до новин Дніпропетровщини. Тут COVID-19 підтвердили у 224 мешканців. Нових інфікованих за добу – 38. Серед них є діти. Останніх недужих виявили у Дніпрі, Кривому Розі, Першотравенську, а також у Дніпровському та Петриківському районах. Одужали в регіоні 11 пацієнтів. Летальний випадок – 1. Така статистика захворюваності актуальна на момент ефіру. Нові дані відстежуйте на офіційних сайтах МОЗ і Кабміну. Юлія Бублик, Аліна Єлівтєрова. Новини 9 каналу.